Яка зараз оперативна ситуація на Куп'янщині? Поділіться, будь ласка. На жаль, без змін. Постійні обстріли, ворог продовжує нищити цивільну, критичну інфраструктуру громади, скасовуючи все наявне озброєння. Вчора ввечері був наведений черговий удар, терористичний акт, керований авіабомбою по селищу Ківшарівка, центральна частина населеного пункту. Пошкоджено два багатоповерхові будинки, це багатоповерхові будинки, фасади, вікна, балкони. Дякувати, ніхто не постраждав, але знову ж таки ворог б'є по тим локаціям, де цивільні люди, де немає жодних військових об'єктів, немає жодних формувань. Тому ще раз підкреслюємо, що зараз краще виїхати з території громади, тому що у ворога, Україні-терориста, одна мета, одна ціль – знищити кожного українця, знищити все, що будували, все, що є на території нашої громади. Самого Куп'янська ведеться евакуація, я так розумію. Я он бачу знову ж таки свіжі світлини, що поліцейські евакуювали ще кількох людей, тим більше літніх, так? Багато ще людей залишається в Куп'янську? Якщо ми кажемо про саму громаду, це 12 населених пунктів, 3,5 тисячі цивільного населення залишається. Лівий берег річки Оскільце, Ківшарівка, Куп'янськ, Узловий і місто Куп'янськ, район Оскілля. Понад 900 людей, це фактично люди живуть в критичних умовах, без світла, без газу, без води, без будь-яких соціальних, гуманітарних питань, тому що неможливо зараз не лікарні працювати, не комунальним підприємствам, не структурним підрозділом. Фактично одна евакуація проводиться там, але люди нехтують тим самим, що щосекунду наражають своє життя на небезпеку. Чи є такі плани в росіян захопити Куп'янськ, Узловий до Нового року, як ви думаєте? Чи є якісь свідчення, що вони нарощують сили? Ну, давайте будемо відвертими. У них такі плани були і перед Новим роком 22-го, зараз вже 24-й рік, і плани є, але коли спілкуюся з нашими хлопцями, дівчатами, коли бачиш їх настрій, їх мотивацію, ти розумієш, що ворога немає жодних шансів. Не до Нового року, не після. Да, кидають великі сили, але ці великі сили знищуються, в тому числі і БПК «Ахілес», з яким ми спілкувалися, героїчні хлопці і дівчата, які знищують велику кількість техніки, живої сили ворога. І всі військові підрозділи, які знаходяться на лінії зіткнення і захищають безпосередньо. Куп'янськ-Узловий, зараз він сам функціонує, власне, як якийсь логістичний хаб? Ні, він не функціонує фактично 22-го року, тому що всі логістичні шляхи знищені і безпосередньо пряме застосування, це дорожнє сполучення, воно неможливе. Тому здебільшого Куп'янськ-Узловий зараз проводиться евакуація людей, ще я хочу значити, немає жодної критичної цивільної інфраструктури. Постійно працюють наші підрозділи, комунальні служби, поліція, ДСНС на спеціалізованих автомобілях, сповіщують, фактично мовляють людей виїхати звідти, залишаються здебільшого люди похилого віку, це пенсіонери, 60+, або маломобільні, які категорично відмовляються виїхати.